такого смачного я не їв ніколи. О, це правда. Маю новини симпатичні. Просто сюрприз якийсь. Це нове морозиво космічне. Ще й ріжок хрусткий. Шоколадне, ванільне. Я з пастилками би з'їв. А в нас цього немає. А хто залишив вдома їх, це все бальжит. Чому всьому винен бальжит? Бо це ж ти за все відповідав. Звідки у тебе ця інформація, безтілесний космічний голос? Лежишим, у мене ім'я є. Цікаво, яке? Ну, безсілесний космічний голос, але це цілковитий збіг. Ти не знав цього. Ой-ой, які ми вразливі. До речі, Б'юфорд привіз пастилки. Мене не вплутай. Хлопці, у нас обмежений час. Бальджит, перестань сперечатися саундтреком. Він перший почав.